Триває 967-ма доба широкомасштабної війни. У ніч на 17 жовтня сили ППО збили 22 російських БПЛА в Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. Зокрема, під ударами безпілотників опинилася столиця. У Деснянському районі Києва пошкоджено багатоквартирний житловий будинок. Також на території одного з дитячих садочків виявили уламок дрона. Обійшлося без постраждалих. Крім того, зафіксовано 5 влучань ударних БПЛА по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.